Вечір добрий. Ми вже у прямому ефірі. Мене звати Максим Драбок, і це програма «Сьогодні про головне». Ми говоримо про те, що за лаштунками подій, за лаштунками вівторка 8 липня. Отже, як звільняти Донецьк і Луганськ? Нові переговори чи нова активна фаза антитерористичної операції? Про це будемо говорити з нашими гостями. А саме, Олександр Данилюк, радник міністра оборони, Леонід Ємець, народний депутат «Батьківщина», Олесь Донін, нас на підході, це суверена європейська Україна, та Михайло Блаватський, народний депутат «Свобода», також уповноважений від «Свободи» по Донецькому регіону, так розумію. А спершу традиційно про найголовніші події від нашого сайту tvi.ua. А саме, терористи звинуватили Ігоря Гіркіна у привласненні грошей, повідомляє РНБО. Мін'юст просить заборонити Комуністичну партію України. Головою Нацради з питань телерадіомовлення обрано Юрія Артеменка. Президент Порошенко запропонував провести переговори у Святогірську. В Австрії заарештували активи сина Азарова. Про всі та інші події дивіться та читайте на нашому сайті tvi.ua. Крім того, шановні телеглядачі, я нагадую, що ви можете взяти участь в інтерактивному голосуванні. Запитання сьогодні звучить так. Як звільняти Донецьк і Луганськ? Два варіанти відповідей. Номер телефону ви зараз побачите на своєму екрані. Це 067-215-6666. Якщо ви вважаєте, що так, нові переговори, цифра 1, якщо активна фаза АТО, цифра 2. Вартість СМС згідно з тарифами вашого мобільного оператора. Голосуйте, нам цікава ваша точка зору. Отже, панове, головне запитання, як повертати Донецьк? Ви, як представник «Свободи» в Донецьку, що скажете? Нові переговори чи нова активна фаза АТО? Я вам хочу сказати, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в Донецьку, що повертати треба якимись новими зараз методами. Зараз не дати треба можливості терористам знов згрупуватися, отримати нову зброю, яка сьогодні, на превеликий жаль, далі продовжує поступати на територію України, чи це через кордон. У нас сьогодні є пропуски, де просто-напросто сьогодні вони використовуються для дальнішої постачання зброї. Я скажу, що місто в кільце і Луганськ, і Донецьк, відповідно, воно... Місто ще поки що в кільце, ми тільки плануємо взяти, ще воно теж має заїзди і в'їзди, де вони можуть заїхати і виїхати, і на сьогодні це ще чуть-чуть проблема. За один день ще не встигли, за два дні повністю взяти в кільце. Це буде один із найтаких результативніших, я так думаю, результатів, коли ми заблокуємо повністю місто Донецьк, місто Луганськ, і патрони завжди мають властивість закінчуватися. Тобто затяжна облога, головний... Ну, це би було найкраще, тому що в місті воювати, приміняти якісь точні удари, де, наприклад, є бази, там же місто Донецьк, місто Макіївка, воно разом все взято, знаходиться шахта об'єднання, вони десь будуть, там якісь заводи, вони захвачують, там знаходяться, якщо, наприклад, десь в гуртожитках, то можна вже десантними групами це все штурмувати, це вже будуть такі точкові удари, які принесуть великий позитивний результат для звільнення міста Донецька. Я в це вірю, що це повинно так статися. Але сьогодні не дати можливості терористам об'єднатися і підкріпити їх матеріально, технічно, їх зброєю з Росії, оце номер один задача сьогодні. І сьогодні, от, поки ми тут розмовляємо, щоб нас почув міністр оборони і звернув увагу на голову прикордонної служби. Тому що, мені здається, новий радник міністра якраз про це говорить. Я думаю, якраз і передасть. А є ще декілька таких пропозицій в нас, депутатів, які насправді дали дуже позитивний результат. Давайте далі нашим іншим учасникам надамо слово. Отже, Олександре, вітаю вас, ви стали новим радником міністра оборони. Власне, що будете радити? Ну, ви знаєте, в цій конкретно ситуації особливих там нових пропозицій до стратегії проведення антитерористичної операції навряд чи з'явиться, тому що вона на сьогоднішній день є, я вважаю, хрестоматійним прикладом того, як це має відбуватися з точки зору боротьби саме з такою формою тероризму. Тобто все йде правильно? Все йде абсолютно правильно, і на сьогоднішній день успіх антитерористичної операції залежить від того, наскільки ті перемоги, які отримують сьогодні Збройні Сили України, зможуть підтримати і утримати вже на звільненій території інші силові підрозділи, маю на увазі Міністерство внутрішніх справ, в тому числі Національна гвардія, Служба безпеки України і урядові структури. І мушу відзначити, що поки що вони демонструють хорошу злагодженість і дійсно ефективну роботу. Щоб було зрозуміло, на сьогоднішній день в Слав'янську вже відновлена робота низки цивільних українських установ урядом.
працює Укрпошта, відновлена трансляція українських телеканалів. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день люди... На Донецьк також іде, на Донецьк і Луганськ сигнал? На жаль, я не можу... Поки захвачений терористами телевізійний центр Донецьку, захвачений терористами. Ретрансляції немає. Ретрансляції є, російське тільки телебачення, російська пропаганда, їхні канали інформують населення так, як їм потрібно, йде повний показ російськомовних каналів. Щодо ретрансляції, ми розуміємо, що це ж не кабельне, ефірне мовлення. Тобто я, на жаль, не маю зараз інформації стосовно того, яке охоплення, але, очевидно, це не лише Слов'янськ. Але в так званому Краматорському конгломераті... Які останні новини з зони АТО? Ви там були нещодавно? Відповідно, що зараз відбувається? В кільце взято Донецьк, Луганськ? Я, власне, мав честь брати участь в початку активної фази антитерористичної операції і, власне, в складі штурмових груп разом з міністром оборони і начальником генерального штабу входити в Слов'янськ і Краматорськ. І я хочу сказати відверто, що це дуже високий рівень. Це викликає повагу величезну як до наших генералів бойових, не лише тому, що вони мужні і готові заходити в міста на чолі підрозділів, а це теж важливо, але тому, що вони здатні розробити таку операцію. І, безперечно, наші нові, молоді бойові офіцери, хлопці, які вже отримали... А таких проблем з координацією немає між підрозділами? Нацгвардія, внутрішні війська, міліція, батальйони? Справа в тому, що фактично ми, коли говоримо про звільнення на сьогоднішній день окупованих міст, враховуючи те, що терористи володіють важким озброєнням, це в основному військова операція. Тобто, звичайно, там немає ніяких проблем з комунікацією, тому що там, власне, є субординація, підпорядкування і таке інше. Дуже гарно спрацювали, на мою думку, представники Служби безпеки України так само, які дуже оперативно почали відпрацьовувати мережі прихильників терористичних бандформувань і самих учасників, тому що, на жаль, вони залишилися в місті і коли хтось говорить, що це була прогулянка, вони дуже помиляються, тому що там в тому числі була незначна частина ідейних, фанатичних представників цих терористичних угруповань, які йшли відверто на суїцидні акції. Тобто, коли вони виходили... Це хто? Це були найманці? Це «Русський мір» чи це саме українці? Якщо ми говоримо про цих ідейних суїцидників, їх було не дуже багато, але вони були і в Краматорську, і в Славі. Це громадяни України? Це були громадяни України. Тому що, ще раз хочу сказати, якщо подивитися на всю ситуацію, ми бачимо, що здебільшого все ж таки в терористичних бандформуваннях знаходяться найманці, не громадяни України, колишні, принаймні, звільнені зараз похапцем співробітники правоохоронних органів Російської Федерації, спеціальних служб і Збройних сил Російської Федерації. І, звичайно, вони не вмотивовані там гинути. Це не небесна сотня, яка йшла на автомати з щитами. І тому, чому вони залишили Слов'янськ і Краматорськ? Тому що, насправді, дуже ефективно вночі було показано їм, що ми знаємо місця їхньої дислокації, і в нас є достатньо необхідного озброєння для того, щоб розпочати методичне знищення. Але вони кажуть, що вони перегрупувалися, що це була планова передислокація. Тому що було невигідно з військової точки зору залишатися в цих містах, а краще було бути в... Найкраще в густо населених районах Ростовської області їм було би знаходитись, це найбільш сприяло би... Якщо б вони туди взяли напрямок, на превеликий жаль, вони взяли напрямок на місто Донецьке, Луганськ, і зайшли туди, і дали їм можливість. Тоді треба було, все прекрасно, все люкс, звільнюємо міста, боремося, самовіддано, віддаємо життя за це, 1300 сепаратистів, терористів. Дали можливість їм отак пройти і показують зараз фільми, як це знімали. Трошки щось є. Ми про це поговоримо. Давайте, Леоніде, долучитись до нас. Постановочні, насправді, кадри, тому що, якщо ми говоримо про прориви, які були між Слов'янськом і Краматорськом, колона, яка налічувала понад 12 одиниць бронетехніки, в тому числі танки, була повністю знищена підрозділом повітряно-десантних військ України. Молодий, до речі, хлопець, майор, який став майором, 30 років немає, молодий зовсім хлопчина, які повністю знищили, фактично, без втрат з нашого боку. Один, на жаль, хлопець загинув, витягуючи... Це була відволікаюча колона, це була колона бойової техніки, власне, важкої техніки? Це 12 одиниць бронетехніки. Вона не могла бути відволікаюча. Вони проривалися на Краматорськ, вона була знищена. Розмови про те, що там хтось вальяжно звідти вийшов. Так, зрозуміло, що забезпечити повне блокування цієї території неможливо, та й, в принципі, в цьому не було необхідності, тому що операція передбачала витіснення і зачистку. Зараз жодних коридорів Міноборони і, власне, АТ
ніхто не створює, правильно? Для виходу чи в Росії, чи кудись ні. На сьогоднішній день, фактично, оскільки ми не перебуваємо в стані переговорів з терористами, ніяких коридорів бути, в принципі, не може, тому що для цього потрібен переговорний процес. Якщо ми говоримо про позицію на сьогоднішній день Верховного Головнокомандувача, вона є простою і зрозумілою. Тобто переговори можуть бути тільки щодо капітуляції терористів, складення зброї. Якщо цього не буде, Збройні Сили мають достатньо інструментів, і на сьогоднішній день той дух, який є у військах, він не залишає сумніву, що хлопці виконують свою роботу. Давайте Леоніду дамо слово, оскільки він вас ввічливо слухав. Отже, Леоніде, президент, є така інформація, що начебто ініціює переговори у Святогорську. Наскільки зараз потрібно переговори, чи все ж таки продовження активної фази АТО, на вашу думку? Ну, президент наполегливо і постійно демонструє, що він прагне зберегти кожне людське життя. І діє, і для цього, відповідно, забезпечує можливість для переговорного процесу. От справедливо було сказано, ті люди, і це було озвучено, ті люди, які не вчиняли злочинів зброєю, вони, мається на увазі, не вбивали, не катували, не нападали. Вони можуть цю зброю залишити, здати або просто десь кинути, здатися, довести свою невинуватість або, відповідно, навпаки. І за це їм буде... Ну, повна, не повна, але принаймні вони залишаться живі. Тому що з терористами, насправді, це абсолютно правильна практика, ніяких діалогів вести неможливо. Тому що якщо вести діалог з терористами, сьогодні він візьме одного заручника, завтра два, післязавтра три. І коли там йде мова про те, що колона перебазувалася з Слав'янська до Донецьку, ну, ми ж маємо інтернет і маємо певні дані про те, що ті, які рухалися основною трасою, вони їхали і використовували заручників. Ті, які спробували з бронетехнікою прорватися через Целіну або все інше, були знищені, абсолютно в ноль були знищені. І коли мова йде про те, як діють наші військові, ну, насправді, я сьогодні бачу, що діють вони ефективно. І це головне, що від них варто вимагати – ефективності. Тут варто розуміти, що військові дії – це лише один елемент боротьби. Сьогодні ви вже озвучили цю новину, і, в принципі, інтернет її знає, бо вона всплила, що ті люди, які там воюють зі сторони сепаратистів, це в основному найманці. І воюють вони за гроші. І Гіркін там, чи хто, чи вкрав, чи десь там забув, швидше за все вкрав, їхній общак. Вони їм поставили вже певний там щочок, як вони це називають, що протягом 2 днів вони мають отримати недоотриману зарплату, або інакше вони почнуть війну з власним керівництвом. Тобто є шанс на самоліквідацію терористів всередині? Чекайте. Щось робиться, якась СБУ, дивіться, можливо, якусь дивіться, там роботу цього проводить, натравлює між собою крім бойовиків. СБУ треба зрозуміти, і про це про все, всі про це знають, лише треба вчинити певні дії. От звідки вони можуть отримувати фінансування? Його можуть їм ці гроші привезти в чемоданах. Уже СБУ зловила 5 мільйонів, 2 чемодани – це гроші. Але ж це зовнішні, ті, які йдуть за кордону. Давайте не забувати, що у нас є внутрішні фінансисти. І про це вже було сказано. Це як представники комуністів, так і вже це було озвучено Єфремов. І давайте не забувати, що пан Ахметов, заводи, пароходи і все інше його майно чомусь сьогодні знаходиться під охороною якихось там окремих груп сепаратистів. І сьогодні була озвучена Коломийським абсолютно справедлива ідея. Слухайте, якщо буде встановлено, а докази про це є, що ті чи інші особи, олігархи фінансують терористів, ну, значить, їх майно має бути відповідно до режиму військового часу націоналізовано і витрачено на потреби армії тих людей, які захищають українську державу, захищають український народ. І це буде справедливо. Звичайно, в рамках законодавства. І сьогодні законодавство передбачає такі можливості, тому що це будуть злочинці, майно яких має бути конфісковано. Але давайте працювати по цих людях, працювати конкретно, зрозуміло. І вже підсумовуючи весь цей процес, важливо не забувати, що ми ведемо мову не лише з бандитами, диверсантами і терористами. Там є звичайні люди-донеччани, які потребують лише для себе дуже простих речей. Вони хочуть жити по-людськи, або краще, ніж жили раніше, як мінімум. І саме на це налаштована робота іншого елементу. Це не військові, це вже працюють політики. Сьогодні у нас відбулось засідання робочої групи
по аналізу тих пропозицій змін до Конституції, які запропонував президент. І, власне кажучи, завданням і парламенту, і президента має бути реалізація тих базисних речей для поступового розвитку до стандартів демократії. Децентралізація, централізація фінансування. Регіони мають відчути власне самоврядування. Дякую. До нас долучився ще один наш спікер, Олесь Доній. Добрий вечір. Представник суверенної європейської України. Отже, ми обговорюємо, як звільняти Донецьк і Луганськ. Чи це мають бути нові переговори, чи нова активна фаза АТО? Ваша думка? Я думаю, що ми тут всі абсолютно союзники і однодумці. Питання у нас лише, можливо, в якихось нюансах, але я тут не бачу жодного опонента. Я своє бачення виклав відразу, як тільки прочитав мирний план президента з 15 пунктів. Описав, з яким пунктом я погоджуюсь, до яких ставлюсь критично, але так як не можна критикувати і не пропонувати щось свого, я подав і план відродження Донбасу з 20 пунктів, зокрема, на зустрічі з президентом я про нього говорив. Деякі пункти вже почали братися владою, наприклад, щодо інформаційної безпеки, я чітко розписав, що мусить бути контрпропагандистська діяльність. З іншого боку, от про те, що щойно говорив пан Ємець, мені приємно, що і ця теза вже нарешті обговорюється. Я чітко тоді запропонував не розмовляти з фінансистами терористів, запрошувати їх на зустріч з президентом, а навпаки, через судову процедуру, саме за їхній рахунок відновлювати інфраструктуру. Тобто, якщо доведено, що якийсь з олігархів допомагав терористам, то повинен бути судовий розгляд, і саме повинна бути націоналізація, конфіскація його майна і рахунків, і саме за рахунок цих коштів повинна бути відновлюватись інфраструктура. І сьогодні цю тезу вже нарешті повторив і Коломойський, скажімо, а коли озвучують тези не ідейні політики, а олігархи, чомусь до цього більше прислуховуються. Але я думаю, що до цього дійде поступово і суспільство, що у нас повинна бути більш наступальна тема, і це, до речі, стосується і змін до Конституції. Я вважаю, що там повинна бути не русифікація подальше, а навпаки, повинно бути входження цих двох областей і в гуманітарний простір загальноукраїнський, зокрема. І саме тому я критикував такі положення в 15 пунктах президента, бо записано, де тільки захист російської мови. Я вважаю, що навпаки, там, на тих територіях, де була найбільше якраз пригнічена українська мова і де було найбільш позитивний статус для російської мови, як в Криму і для Луганщини, і Донеччини, там і сталася база для цих проросійських терористів або російських терористів. Добре, Олесь, тим не менше, переговори чи активна фаза АТО? Це питання так не звучало. Зараз є інформація про Житогірськ, начебто новий раунд. Я особисто вважаю, що серед нас немає жодних противників миру. Ми всі вважаємо, що в Україні повинен бути мир. Але особисто я вважаю, що мир можливий після того, як терористам буде зламаний хребет. В тому числі в військовий спосіб. Інакше будь-які оці однобічні припинення вогню, як показав досвід, вони приводять до посилення терористів. І, на жаль, до того, що будуть відтягуватися перемога української держави, української нації. Тому я за те, щоб спочатку були дотиснуті терористи, а після того можна говорити про українські еліти, зокрема. Тобто президент є ще думка, начебто, що він пропонує у Світогірську провести наступний раунд переговорів. Але це не його слова, але це за словами мера Донецька Олександра Лук'янченка. Це, знову ж таки, нав'язування, маніпуляція того, що треба. Я доведу свою думку. Президент змушений в дуже багатьох питаннях доходити до компромісів. Але якщо на нього буде тиск лише з російського боку, з боку олігархічних еліт Луганщини і Донеччини, то і межа цього компромісу буде ближче до російської позиції. Саме тому такі сили, які ми, зокрема, представляють, можуть собі дозволити критикувати, зокрема, і президента, для того, щоб компроміс був ближче до українського боку. Це стосується і гуманітарної складової, і військової складової. Саме тому ми і тиснемо, що спочатку повинно бути терористам перебитий абсолютний хребет, в тому числі військовий спосіб. Дякую. Тепер давайте послухаємо, що відбувається у зоні антитерористичної операції від речника РНБО. Будь ласка. Іде активна фаза наступу і блокування міст, де зараз зосереджені терористи. Зараз іде робота над шляхами, які ведуть до цих міст, щоб перекрити їх і
не дозволити терористам отримувати допомогу озброєнням, боєприпасами і, скажімо так, живою силою. Іде підготовка дуже ретельно, оскільки заборонено застосовувати по цих містах авіацію та артилерію. Зараз готується, я більше не буду нічого розкривати, але головний наступ на ці міста, щоб їх звільнити. Отже, може ви щось там привідкрити, Олександре, що це за акція планується? Це наступ, що це має бути? Ні, ну, власне, для того, щоб наступ був ефективний, якраз не треба нічого привідкривати. Правильно? Тут на сьогоднішній день ми говоримо про стратегію. Абсолютно правильно мій колега з РНБО сказав з цього приводу, що одним з пріоритетів військової операції є збереження мирного населення, їхніх домівок і інфраструктури. То ми розуміємо чітко, що в жодному випадку, маючи на кордоні сьогодні величезне угруповання російських військ, ми не повинні дати картинку, яка дозволить їм говорити про необхідність гуманітарної інтервенції. Цього не буде, і це основна, насправді, заслуга наших військових, які хірургічно звільнили конгломерат, в якому проживає понад 600 тисяч чоловік. Понад 600 тисяч чоловік були звільнені. Сьогодні мені дуже сумно, коли окремі представники, в тому числі силового блоку, починають постити якісь фотографії розбомблених, знаєте, будинків у Слав'янську. Це не характерно. Слав'янськ залишився в фактично неушкодженому стані. Там центр міста виглядає набагато краще, аніж на сьогоднішній день, на превеликий жаль, виглядає центр Києва. Там цвітуть троянди, там дитячі майданчики, там відновлено фактично життя. Так, є окремі зруйновані будинки, які зруйновані внаслідок того, що застосовувались, зокрема, артилерійські міномети, які були наявні у терористів. І установки теж вони були. Установка «Град», БМ-21 і таке інше. Тобто, насправді, в нас є докази, що вони самі обстрілювали ці міста. І, знаєте, коли ми говоримо про те, що це 1, 2, 3, 4 випадки, зрозуміло, що це не українські військові. Якби українські військові застосовували реактивну артилерію по місту Слав'янськ, на сьогоднішній день такого міста би не існувало. І те, що він залишається, те, що там живуть люди, те, що вони дійсно вітали. І ви знаєте, це був, можливо, найщасливіший день не в приватній сфері. Да? Це був найщасливіший день мого життя, коли ми зайшли на площу. І ще, насправді, в місті велися бої і підходили групи підкріплення. Але до нас вже прийшли місцеві мешканці, які не побоялися і почали дякувати. Єдине, що вони просили, це щоб українські військові, українська влада не залишила їх більше разом з цими терористичними групами. Так, є люди, які не розуміють до кінця ситуацію. Але більшість населення, того населення, яке залишилося в Слав'янську, розумієте? Це ж не означає, що всього, а того, яке залишилося, підтримує дії української влади і не бачить себе в складі якоїсь іншої держави. Добре, давайте тоді зрозуміємо, якщо так успішно зараз діють наші військові, чому йдуть зараз перекадрування і от кадрові зміни у силовому блоці? Знову ж таки, Крутов відсторонений, так, замість нього буде Василь Грицак. Як пояснити, знову ж таки, є там інші нове призначення. Що це означає? Це посилення нашої складової. Тобто це не те, що вони не впоралися тих, кого звільнили або відсторонили. Як це пояснити? Я думаю, що треба насправді подякувати всім, хто брав участь в ОТО весь час, тому що це був складний період, коли фактично формувалося українське військо, тому що, ще раз хочу сказати, кристалізація відбулася там. Там з'явилися справжні бойові офіцери, які виходили і брали... Тобто вони все це зробили, а тепер зараз вони інші люди. Не можна так сказати, тому що, ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день ті люди, які брали участь безпосередньо в розробці тієї операції, яка здійснюється зараз, вони і здійснюють керівництво. То це нормально і поступово буде відбуватися заміна на тих напрямках, де потрібні ті люди, які потрібні. Тому що при всій повазі, але це компетенція насправді силового блоку, і тому там важливо, щоб була не лише комунікація, але й довіра один до одного. Тому що ми розуміємо... 3500 генералів бойових, а бойових, напевно, на пальцях можна перерахувати. Ну, от бойові генерали, так. Подивитися, як вони намалюють план дій. Ну, круто, впорався зі своїм завданням. Ну, частково на першому етапі, я думаю, що впорався. І раз був, мав таку довіру і очолював... Мав. Зараз немає? Ну, я думаю, що є якийсь, ведеться в цілий час аналіз і
План бойових дій міняється, напевно, новий міністр оборони прийшов, є якісь зауваження, чи є якісь нові, напевно, бачення і у президента, в головнокомандуючого, як це повинно бути. Я думаю, що заміна, напевно, відбулася вчасно і справедливо. Я думаю, що новий головнокомандуючий, він теж має дуже цікаві навчання, проходження служби, що він несе туди ізюмінку якусь таку, і новий вже план дій, новий план дій, треба ж Донецьк по-іншому. Всі добре, кажуть, дякую. Що не будемо його ні бомбити, не будемо його обстрілювати, будемо вести якусь операцію, яку поки що ми тримаємо в таємниці. Так, і цікаво те, що заявляють і бойовики на Донеччині, що вони теж готуються до операції. Будь ласка, декілька тез із інтерв'ю одного з лідерів ДНР ЛНР. Будь ласка. Покажіть графіку. Так, це мова йде про, ви знаєте, це обличчя. Тобто ви готуєтесь до прем'єр-міністр, так званої. Ми готуємося не то, що к осаді. Ми готуємося к активним діям. К контратаці? Естественно. И концентрация сил, которая сейчас произошла благодаря тому, что Стрелков и его отряд в полном составе вышли из Славянска, а это отличные бойцы и их много, позволяет нам рассчитывать на успех. Когда у нас линия фронта была сильно растянута и нам приходилось удерживать гарнизоны одновременно в очень многих местах, это было сложно. Сейчас такой проблемы нет. Так что я считаю отступление от Славянска полностью оправданным и с военной, и даже с политической точки зрения. Желаю це зберегти обличчя. Ну, ми поговоримо так. Зауважити. Просто насправді те, що зараз було озвучено, це історія скорочення фронту нацистами після Сталінграду, коли вони втратили та сама мотивація. Та не просто та сама мотивація, це ті самі фрази. Це вчергово підтверджує нацистську природу цього російського тероризму, їхнього імперіалізму і ідеології. Так, тому що, ну, знаєте, це просто нахабна брехня пропагандистська, яка не має нічого спільного з тим, що там відбувається. І ще раз хочу сказати, є показники, які не лежать в компетенції взагалі на сьогоднішній день силових підрозділів, які може перевірити будь-який громадянин, який просто зайшовши на сторінки ВКонтакті сепаратистських і терористичних угруповань, може побачити, що більшість підписників і учасників цих груп просто повидаляли всі фотографії, на яких вони були зображені в одностроях, зі зброєю, в захоплених будівлях. Тому я ще раз хочу сказати. Тобто паніка там. Там паніка, і ще раз хочу сказати, багато хто повидаляв на сьогоднішній день взагалі свої контакти, і вони, в принципі, я думаю, розчинились. Не просто паніка, розуміння невідворотності покарання. Тобто ці люди розуміють, що да, вони себе там відчули царями, божками або ще щось, бо отримали безмежну владу під, з автоматом над іншими звичайними людьми, але цей процес для них вже пішов в зворотньому напрямку. Тобто тепер вони будуть нести відповідальність. І цей лічильник відповідальності для них тікає все більш потужні. І, власне, я не військовий, але те, що ми почули, ну, воно просто з логікою не пляше. Тобто, ну, кожен, хто може скласти А і Б, розуміє, що ніхто б не став чекати, поки його оточать в кільце, зруйнують, знешкодять там основні бази, а потім лише після цього починати переможний відхід до Донецьку. Тим паче всі розуміють, що, ну, ті та тактика боротьби, яку вони намагаються нав'язати українському суспільству, ну, вона ніяк не може бути переможною, коли вони всі скупчаться в одному місці. Тому що всі знають, де вони тепер знаходяться, військові знають. І лише питання часу, коли їх будуть там точково знайдено, знищено, знешкоджено. І головне завдання для військових, насправді, як я розумію сьогодні, це не питання перемоги. Це питання забезпечити перемогою з як можна меншими втратами цивільного населення, яке невинне. Ну, перше, щодо ротації, я якраз два тижні тому писав про необхідність точкових ротацій в силових відомствах. І, зокрема, що потрібно давати чергові і позачергові звання тим, хто найкраще себе проявив з українських військовиків або в Криму, або на Луганщині і Донеччині. І бачите, ця технологія зараз використовується президентом і владою, і це можна тільки вітати. Інший момент, що ми розуміємо, що формальна антитерористична операція керується антитерористичним центром СБУ, зокрема генерал Крутов. А коли критикують МВС і Міністерство оборони,
то це люди не дуже знають, хто, власне, стоїть на чолі антитерористичної операції. Саме тому, ну, зокрема, я говорив про необхідність ведення точково в цих деяких районах на Луганщині, Донеччині краще воєнного стану, бо тоді була б інша координація дій, тоді б було на чолі Генеральний штаб і в постстратегічних питаннях президент. Прийняте інше рішення, зрештою президента є... Вона ж розглядається. Так, але президент може мати більше інформації, аніж ми. Тобто у нас може бути тут розбіжність, але в будь-якому випадку і як воєнний стан, і як АТО правильне рішення, що ведеться наступальні дії. Це перший момент. Щодо протилежної сторони, я вам скажу, що в мене враження, що Росія зараз бере якусь іншу тактику. Вони фактично почали здавати деяких своїх польових командирів. Ну, вони вже це зрозуміло, вони їх трупи, все. Мова про інше. Якщо подивилися один з так званих пропагандистів Кремля, пан Кургінян, в мене нема, ну, я не вживаю нецензурну лексику, а дуже би хотілося би про нього сказати лише саме такою, який стверджує, що після звільнення Слов'янську там різанина з боку українських військ. Ну, абсолютний подонок, так? Так от він останнім часом напав чомусь на цього стрілка Гіркіна. Тобто враження, що вони хочуть, ну так сленгом сказати, злити одних польових командирів своїх терористів і, очевидно, готують, ну, у Кремля не може бути позитивних планів, очевидно, готують якийсь інший негативний план. Тому, з іншими обличчями. Тому я от настільки критично ставлюсь до переговорних процесів з буцімто поміркованими терористами, тому що терористи – це все рівно терористи. Потрібно не потрапляти на цей гачок кремлівський, потрібно усвідомлювати, що у Кремля може бути кілька планів, або більш такий фашистсько-негативний, який проваджував Гіркін-стрілок, або буцімто більш позитивістський, а насправді так само підступний. Тобто не можна в цій ситуації дозволяти подальшій русифікації і олігархізації Донеччини, Луганщини. Навпаки, потрібно скористатися цією ситуацією для очищення. Максимальне очищення Луганщини, Донеччини, тому я в своєму плані прописував, що повинна бути люстрація очищення силових структур, які були там. Вони і найбільш корумповані, вони всі зрадники, практично, 90%. Не всі, на щастя, там є кілька так само героїв, яких тепер треба підвищувати в званнях. Тобто захищав українську територію, українську державу, але всю решту потрібно очищати і запрошувати волонтерів з інших регіонів для того, щоб їм заповнити МВС, СБУ, митниці, податкові і такі інше. Тобто цією ситуацією потрібно скористатися, щоб в гуманітарній сфері не продовжити русифікацію, а навпаки тепер допомогти в гуманітарній сфері відновити там знання української мови, відновити знання української історії. І так, тобто, грубо кажучи, сприяти інтеграції Донбасу в Україну. І поставити хрест на їхню олігархізації і корумпованості. Тому наступний план – це боротьба з корупцією на Луганщині і Донеччині. Дякую. Я зараз читаю, що несподівано президент з'явився у Слов'янську. Отже, він зараз там, дивиться від мене, що там відбувається, і каже, ну, жартома, чи напівсерйоз, що на запитання, коли він зможе потрапити в Донецьк чи Луганськ, він каже, що дуже швидко. Ну, молодець. Отже, будемо сподіватися, так. Наскільки зараз хороший, правильний крок. Правильний, це правильний крок, і символ, і знак, і так далі, для підбадьорення, і так далі. Наскільки зараз небезпечно чи безпечно бути в Слов'янську? Ну, це реально небезпечно. Я хочу сказати, що перша поїздка президента в зону антитерористичної операції – це теж була поїздка по зоні бойових дій. Це не була, знаєте, не лише. Тобто він реально їздив по територіям, де знаходилися диверсійні групи, де були мінування і так далі. І це, насправді, можливо, одна з причин, що він демонструє, що він розділяє насправді ризики і як головнокомандувач, як і солдатам. Абсолютно. Тобто це на сьогоднішній день треба чітко розуміти. І основна функція президента – це дійсно бути верховним головнокомандувачем і бути зразком. І він насправді з цим завданням справляється. І те, яких він підбирає людей сьогодні для того, щоб, власне, вести військову машину вперед і звільняти територію, свідчить про те, що він робить ставку на мужніх, безстрашних, професійних людей. Це дуже важливо і це, ще раз кажу, це дає надію українській державі на збереження її територіальної цілісності. Так от, стосовно поїздки в Слов'янськ президента, це, крім всього, можливість на власні очі пересвідчитися в тому, що там дійсно є ціле місто, що там дійсно є люди, які попри пропаганду як російських засобів масової інформації, так і, на превеликий жаль, великої кількості
преси західної, яка, ми знаємо, що належить «Газпрому» і достатньо давно скуплена для таких маніпуляцій. Вони говорять про те, що ми не зможемо впоратися з цим регіоном, тому що нібито він не сприймає українську владу. Він прекрасно все сприймає. Так, вони сьогодні, як правильно сказав колега Дуні, готуються до іншого типу війни. Сьогодні в групі, знову ж таки, закритій однієї з терористичних груп, яка називається «Руська православна армія», було заявлено від, власне, адміністрації цієї групи про те, що якщо «Укри», як вони називають нас, підтримують своє військо, підтримують антитерористичну операцію, чи ми змушені діяти так, як діють араби, «Укри» — це населення, діють... «Укри» — це будь-хто. Да, це українці, це зневажлива назва, яку в тому числі Гіркін застосовує до українців. Вони настільки ненавидять українців, що вони навіть слово «українці» не спроможні вимовити. Да, тобто це українофобська, абсолютно ксенофобська, фашистська і нацистська терористична група. І, власне, інші такі самі. Це їхня загальна ідеологія. Так от, сьогодні вони в цій групі сказали, що в такому випадку, якщо населення підтримує своє військо, то ми будемо бити по цьому населенню. Ми будемо так, як палестинці, як араби, робити терористичні акти проти мирного населення. І тут я хочу сказати, що наша відповідь має бути максимально жорсткою. І не лише всередині країни, але й на міжнародному рівні. Тому що в такому випадку сьогодні по території України дійсно проходить не фронт української якоїсь війни, а це міжнародний фронт боротьби з тероризмом, за яким абсолютно очевидно, не приховуючись, стоїть Російська Федерація. Величезна країна, яка буквально за короткий проміжок часу перетворилася в Північну Корею. І це є загроза для глобальної безпеки. І ми сьогодні повинні звертатися до всіх країн. На території України. Це ж як для Росії, для шовіністів і для того, що вони підтримують якийсь сепаратистський рух на Україні, це не однозначно, що вони зупиняться на Україні. Це, що сьогодні зупинилася Європа проти введення третього рангу санкцій. Два плюс проти там Росії, і так далі. Два балачки, плюс, так. Три мінус. А чому сьогодні не підключається Америка? Сьогодні МЗС повинен працювати дуже серйозно. І Америку так, сьогодні підключати до стара Європа. Зараз останні перемовини відбулися тільки в трійка була. Росія, Україна і ЄС. Америки чомусь не було присутні. Сьогодні треба вертатися знову до Будапештського. Ні, Америка присутня. Не присутні старі країни Європи. Німеччина, Франція тільки зацікавлення економічного співпрацювати надалі із Росією. Нам сьогодні на тому. От продовжимо цю тезу про теракт. Відповідно, навіть звільнивши Донецьк, Луганськ, всю територію України, все одно Україна буде потерпати і бути в такій зоні нестабільності? Чи як? До чого готуватися населення? Ну, це реальність. І тут нам треба готуватися до того, що ми живемо в абсолютно іншому світі. І будемо жити в ньому. І з цим уже нічого не зробиш. Власне, хто був в Ізраїлі, той бачив, як живуть ізраїльтяни. У них біля кожного супермаркету, ресторану, магазину рамка. І, будь ласка, заходиш, відкрий сумочку, покажи, що в тебе сумочки, і це тобто Україна за крок від цього. Чого за крок? Уже це потрібно запроваджувати. У нас вже сьогодні терористи затримані в Запоріжжі. Давайте, по черзі, будь ласка, давайте. Так. Ну, тут я маю звернутися просто до кожного українця. Друзі, усвідомте, ми в стані війни. І терористи, вони діють відповідними методами, тому треба бути надзвичайно уважними в цій ситуації. І те, що сьогодні я бачу іноді, як кияни абсолютно беззаботно там сидять в ресторанах, виїжджають в магазини, скупаються там пікніки, фуршети і все інше, тому що там десь відбувається АТО і воно далеко, не означає, що ця війна не добереться до самих безпечних, можливо, здавалося б, точки. Давайте визнаємо, що так буде. Так буде. Рано чи пізно так буде. Коли я дивлюсь на взірвані мости, на яких висять ці вагони, які, ну, я не знаю, яким чудом вони просто не розсипались, не взірвались навколо, я розумію, що Україна чекає це. І, власне, ми або будемо готові, або будемо не готові. Тому давайте говорити про те, що нам потрібно вже запроваджувати ці нові стандарти. Рамки біля місць скупчення дітей. Які потрібні законодавчі ініціативи? Що треба? От ви як народні депутати. По-перше, гроші потрібні на це. На це потрібно знайти величезні гроші. І законодавці мають забезпечити все для того, щоб ці гроші були знайдені, спрямовані, резерви ці направлені. Ну, я вважаю, що кожен дитячий садочок має бути тепер з рамкою. Це як мінімум. І це потрібно забезпечити. Дитячий садок і в школу. Можливо, це так. Але в першу чергу я би сьогодні що зробив, і напевно повинен це зробити наш уряд і наша держава, це кордон
повністю підсилити і зробити так само, як це зроблено в Ізраїлі, якщо ми говоримо цілий час про Ізраїль. Повинна бути стіна, повинна бути яма, рів, зона 50 метрів чи 100 метрів якась, начинена якимось знаряддям, щоб туди ніхто не заходив. Але це довгострокова перспектива, це не завтра, не післязавтра. Але якщо мати величезну суму грошей, то сьогодні ми повинні назавжди від'єднатися від Росії і сказати, що ну, там за парканом буде отака одна брама чи дві брами, де ви зможете пройти відповідно через контроль і зайти в нашу державу, не вносити сюди зброю. Щодо кордону, давайте послухаємо так, коментар Павла Шашоліна, це перший заступник голови Державної прикордонної служби України щодо ситуації на кордоні. Будь ласка. Відбуваються демонстративні польоти авіації. Ми вже не говоримо про безпілотники, які на висоті до трьох і більше кілометрів постійно присутні в повітряному просторі України. Останній випадок такої наглої дії авіації Збройних сил Російської Федерації – це приклад 3 числа, коли вони здійснили зальот на територію України в районі відділу прикордонної служби Біловодськ, послідовчим перемістилися в районі Красної Талівка, і потім були зафіксовані два останніх вертольота в районі пункту пропуска Довжанський. Отже, Олександр, що це? Демонстрація сили? Це провокація? Навіщо це? Ну, власне, я хочу сказати, що, безумовно, в Росії в силових відомствах є особи, які є, ну, скажімо, прихильниками ідеї там, інтервенції гуманітарної там, чи ні, їм абсолютно байдуже, тому що це люди, які, в принципі, плювати хотіли на такі речі. Але те, що відбувається зараз, це не ознака того, що вони готують таку агресію. Дуже прості речі, у них є великий кордон з нами, у нас йдуть серйозні бойові дії, тобто їм треба відслідковувати. Фактично, розумієте, цим же бандформуванням абсолютно байдуже грабувати українські міста чи російські. Тобто, якщо там не буде групи російських військ, то вони в певний момент подумають, що Ростовська Народна Республіка, вона насправді краща, ніж Донецька, що там народ нас підтримує, в отличие від Донбасу українського. І тому це заградотряд. Але, безперечно, заградотряд достатньо великої потужності для того, щоб виконувати інші функції. Тому розслаблятися не можна. І це завдання, я думаю, що насамперед для стратегічної розвідки, аналізуючи ті чи інші сигнали, розуміти, наскільки все ж таки такий сценарій негативний можливий. Але ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день ми зробили головне. Ми звільнили символ. Коли вони говорять про те, що Слав'янськ був нам не нужен, Слав'янськ був реально ядром їхньої кампанії. Якщо сьогодні ми в дуже стиснуті терміни покажемо, що Слав'янськ любить Україну, Слав'янськ хоче бути Україною, що в ньому все добре, і Україна любить Слав'янськ, то жодних передумов і жодної бази для цієї інтервенції не буде. Але хотів би повернутися все-таки до теми того, про що ми говорили. Так, ми живемо в іншому світі, і в цьому світі є агресивна терористична Росія, яка є нашим сусідом. І ми вимушено, як історично так ставалося не раз, є щитом всього західного світу. І тому та пацифікація, яка 23 роки в умовах умовної української незалежності відбувалася під патронатом Росії, має бути припинена. Україну має чекати тотальна мілітаризація. Те, що стосується страху, ніякі рамки, ніякі детектори не допоможуть Україні бути сильною, якщо на сигнали цього детектора не зможе виїхати група підготовленого СБУшного або міліцейського спецназу. Якщо громадяни не будуть знати, що робити у випадку, якщо вони бачать ті чи інші речі. Якщо громадяни не будуть здатні надати першу необхідну... Зараз інформаційна кампанія серед населення і щодо України, і щодо, власне, нового образу життя. Я так розумію? Ну, перше, абсолютно з колегами погоджуюсь, що ми маємо іншу зараз ситуацію. Росія стала де-факто фашистською державою. Але потрібно усвідомити, що вони перейшли психологічну межу. От навіть їхні кегебісти, які зараз називаються ФСБшники, раніше в їхній пропаганді ворогами російського народу були представники інших народів, не слов'янських. То вони грузинів оголошували ворогами, то естонців, то чеченців. Тепер вони психологічно перейшли межу і вони готові вбивати українців, яких раніше ще намагалися сказати, що вони там не до росіян, що там мало росіян. І поки буде режим Путіна, це буде продовжуватись. Нам потрібно усвідомити. Поки не впаде режим Путіна, завжди буде небезпека нових терористичних актів, навіть просто для перевірки своїх ФСБшних кадрів. Тому для України мало робити лише фортифікаційну споруду з Росією, так звану стіну, тобто з мінними полями,
з бетонними загородженнями, з колючим дротом. Мали робити лише рамки навколо дитячих садочків чи великих супермаркетів. Потрібно усвідомити, що будь-яка співпраця з Росією, наприклад, купівля їхніх товарів, якщо коли хтось дивиться їхні серіали, або пускає по мас-медіа їхні серіали, це співпраця зі злом, це допомога своєю гривнею фактично терористам, бо це терористична держава. І коли я дивлюсь на деякі, не лише там на Луганщині, Донеччині, а на київські медіа, які дозволяють собі називати російських фашистів-терористів так званими ополченцями, тобто, як говорить пропаганда кремлівська, це співпраця зі злом, це допомога тероризму тут. І саме тому нам необхідно зараз, я казав про це, інформаційний центр, створити щось типу Міністерства пропаганди, яка би, по-перше, свою інформацію доносила. Та, з іншого боку, нам потрібно зараз досліджувати всі медіа, які в тій чи іншій формі співпрацюють з Кремлем, і чітко через судове рішення їх закривати. Якби був воєнний стан, це можна було б робити на цій території, воєнна адміністрація мала б право згідно закону це робити. Але і тут у нас є законодавчі регулятори. Я розмовляв з керівником комісії з питань суспільної моралі. Пам'ятаєте, скільки разів ми критикували за те, що вона там в секс влазить? Так от зараз там чітко, згідно закону про суспільну мораль, прописано, що і агресія, і фашизм підпадають під дію цієї комісії. І Костицький вже сказав, що вони 12 проваджень вже відкрили проти медії, які фактично толерують сепаратизм. От потрібно зараз через цю комісію, це один з інструментарів. А Національна рада вже створена і починає працювати. Що голову сьогодні призначили, обрали? Потрібно дуже, дуже чітко зараз і подавати до суду, і закривати такі медіа, які допомагають кремлівській пропаганді. І так само по інших всіх питаннях. Економічна співпраця, інформаційна співпраця, гуманітарна співпраця – це допомога ворогу, допомога злу. Потрібно це перекривати. Дякую. Давайте побачимо результати нашого інтерактивного голосування. Обговоримо їх. Будь ласка, покажіть. За кого і за що наші телеглядачі віддали свої голоси? Будь ласка. Так, одна секундочка, там обновляються результати. Отже, ми бачимо, запитання звучало так. Як звільняти Донецьк і Луганськ? Активна фаза АТО майже 94%. Тобто це переважна більшість. Отже, українці хочуть сильної руки, врешті-решт закрити і кордони, і звільнити міста, і так далі. Потім ми розуміємо нова реальність. Власне, що потім з Кримом робити? Як тоді? Відбили Донець-Луганськ, що далі? Зміцнювати кордон над Кримом, чи все ж таки, що далі? Я думаю, що кордону з Кримом ми ще поки що не повинні робити. Це робить російська сторона зі своєї сторони. Після цієї анексії, що вони зробили, вели туди вже свою армію, вели туди свої служби, ФСБ, поліцію і так і інше. Так, якщо ми укріплюємо кордон з Кримом, ми визнаємо, що він не наш. А як тоді, якщо не укріплює? От відповідно тоді буде просочуватися. Цей малесенький перешийок, який сьогодні є, так? Для Росії є півострів Крим, це є півострів Крим. І добиратися через море постійно, через Керченський паром, для них це буде постійно проблема. Тому що сьогодні в Криму перебували наші друзі і приїхали тільки з Криму. Пусті пляжі, сьогодні пусті магазини, сьогодні кобаса лежить тільки в малесенькому якомусь пакетику, малесенькому холодильнику, а решту все заповнено кока-колою і пепсі-колою. Оце велика проблема сьогодні для Криму. Я думаю, що кримчани вже сьогодні починають розуміти, що вони попали не в цей рай, який їм обіцяла Росія, що сьогодні немає роботи. Сьогодні люди бояться туди їхати, тому що там далі орудує банда отих сепаратистів, які грабують, які пограбують далі в Криму безнаказано і безкарно і безвідповідально. І це продовжується. І сьогодні люди, які приїжджають туди на відпочинок, можуть залишитися з нічим. Ніхто туди не їде, люди в остраху бояться, тому що там немає порядку. Сьогодні точно така сама ситуація. Ми не зупинилися, чуть-чуть зупинилися. Я б ще хотів звернути вашу увагу на тих олігархів, які насправді підтримують сепаратистів в Донецьку, які люди, ті сепаратисти, які охороняють їхні підприємства, їхні офіси, їхні будинки. Сьогодні це величезна проблема. Сьогодні ми тих людей повинні судити за воєнним часом. Я думаю, що сьогодні над цим потрібно працювати і головнокомандуючому, і Верховній Раді теж. Нам сьогодні так, і панове, дуже важливо смс. Зараз дивлюся, дивіться, от повідомляють наші глядачі, що в Донецьку всі студентські общежиття забиті терористами. Чому об цьому ніхто не говорить? І адреса, конкретні адреса. Байдукова, 80, Розі, Люксембург, 1, 2, 3, 4. Це тільки початок. Це тільки... Олександр,
будь ласка, знатуєте чи запам'ятаєте ці адреси? Я думаю, що мають знати про це. Я думаю, що це дуже багато, ще ми дамо інформації. В нас є теж дуже багато інформації. Давайте, Олександр, відповість, як радник, де цікаво. Власне, в нас є ця інформація, але просто я хочу сказати, що за Донецьк і за Луганськ давайте просто дочекаємося початку операції по звільненню іншої частини України, яка на сьогоднішній день перебуває під контролем терористів. Я переконаний, що у випадку, якщо буде все зберігатися так, як є на сьогоднішній день, і не буде ніяких там дивних змін та в розстановці сил, я маю на увазі, якщо не буде прямої агресії Росії, ми впораємося з цією задачею. І ще раз хочу сказати, для цього є все необхідне. Коли сьогодні говорять про те, що концентрація їм допомагає, це абсолютно брехня. То будь-який підручник по антиповстанських операціях, а попри те, що це імітація повстання, все одно вона має всі ознаки. Говорить про те, що вони не можуть собі дозволити цю концентрацію, тому що вони від початку, це асиметрична війна, вони мають справу з регулярною армією, якби їх не озброювала Росія, вони будуть озброєні гірше. Будь-якому. Добре, головне, що ви заспокоїли глядачів, що ви знаєте про ці факти, відповідно, треба трішки почекати. У нас залишається до кінця ефіру буквально 2 хвилини, давайте підіб'ємо підсумки. Отже, переговори чи продовження АТО? Коротка теза, коротка відповідь. Я думаю, що продовження АТО – це однозначно, ви бачите, 94% українців сьогодні підтримують тільки знищення ворога. Так, як говорив Путін, потрібно мочити їх в сортирі, де знайшли, там і замочили, тому що з ними домовленостей ніяких не буде. Це, що сьогодні президент хоче провести переговори в Святогірську, це позитив величезний, там збираються голови адміністрації. Сьогодні вже сказано, що в 3-й годині включено світло в Слов'янську, що доповідають міністри, їдуть всі туди за президентом. І це повинен такий шлях з адміністрацією переговорів вести з нами. Перше, те, що президент поїхав в Слов'янськ, вважаю, це надзвичайно позитивне рішення. Це можете лише уявити, як це надихає наших силовиків, що особисто приїхав. Я скажу, що те, що Турчинов і Яценюк свого часу не поїхали, коли ще розгорталась лише російська кампанія в Криму, туди не зважилися поїхати, можливо, це був ота помилка, яка дала, уможливила те, що Росія окупувала Крим. В цьому плані дії Порошенка, те, що він зважується приїхати, це абсолютно позитивно. Щодо переговорів, я критичніше до цього ставлюсь. Я вважаю, що повинен бути тиск з нашого боку, щоб все-таки довершити саме військову операцію, але можна уявити, який тиск на нього відбувається не лише з боку Росії, а з боку продажних європейських еліт. Якщо ми думаємо, що продаються лише там українські, можуть купувати політики за російські гроші, ні. І європейських, і політиків, і журналістів, і інтелектуалів можуть купувати за гроші Газпрому. Тому цьому тиску ми повинні протиставити наш тиск, бо це наша земля, наші інтереси, і ми повинні забезпечити спочатку переломити хребет тероризму. Короткий тиз, у нас вже збіг час. Будь ласка, Леоніда. Дуже правильно називається антитерористична операція. Це не військова операція, тому що війна ведеться за певними правилами. Це терористична операція з заручниками, з тортурами і всім іншим. І боротися з нею треба як і з терористами, і терористичними організаціями. Тому давайте згадаємо, як ті ж самі євреї поступили в Мюнхені. Треба знайти замовників і знищити їх. А остання теза буквально коротка. Я хочу сказати, що насправді позиція Верховного Головнокомандувача до сьогодні є такою, що ніяких переговорів, окрім переговорів про капітуляцію, не буде. Дякую. Отже, переговорів не буде. До вирішальної перемоги АТО. Отже, це була програма «Сьогодні про головне». Побачимося завтра у тій самій порі. Дякую, що довіряєте. До побачення.